тій чи іншій посаді. Наш святий обов'язок, людина люба, на якій посаді вона знаходиться, вона працює для кого? Для нас. Ми тут в Ківерцях живемо. Хай буде Петя, Вася, Коля, немає різниці. Якщо неправильно працює, прийдемо і скажемо, а чому? Одне питання. В нас є лікарня. А чому? Сидить хабарник далі. Зразу я кажу. Ні, він там сидить. Він там сидить. Давайте. Що ви не знаєте? Але ви знаєте, так? А проведіть мені факти. Я що? Ви обзиваєте людину хабарником. Конкретний факт, коли в мене було ДТП. Отут. Так. На перекрестку імені Неважно там. Так. І я лежав в лікарні. Так. В мене був. Так. Була ситуація, що якщо я лежу 21 день, так, тоді в мене буде середня ступінь тяжкості. Так, так. Немає 21 дня. Так. І що в тиск? Ви полетиш в лікарні, хто, давай. Хто? Голова. Начальник. Головний лікар. Ти персонально підходив до вас? Не персонально. А як? Не персонально. Ну то як не персонально, то як ви його можете звинуватити? А я? Через медсестру. Ага. Да. І що сказали? Нічого. Або платиш, ти, або підеш. Да. І що далі? На сестрі є за відділенням все, да, є все інше. Це ні, ну дивіться, значить тут ми можемо скільки сказати з приводу медсестри. Ви ж немає фактів, що це головний лікар. Чи вона прийшла і сказала, головний лікар мені просив вас передати. А головний лікар не знає, що робиться? Добре. Ні, це Ігор Іванович, дуже серйозно. Ви з Марса, ви не знаєте, що бере? Ні, дивіться. Ви знаєте чи не знаєте? Я вам хочу сказати, я знаю, що бере. Бо він мені колись персонально сказав, якщо хочеш на роботу, плати. Так. Було таке, але це було 10 років тому. А зараз 15 років тому, розумієте? А зараз тим більше. А зараз він справив все. Ну. А зараз тим більше. Ні, ну то якщо... Але конкретно, якщо ми будемо... Почуйте мене. Так. Почуйте мене, щоб ми мали можливість звільнити людину, нам що треба? Факт. Напишіть заяву, одну, спит. Особані, як ми мучимося. Напишіть оголошення, провести громадські слухання з приводу посади головного лікаря. І так ми можемо. Ми ж не можемо своїм розпорядженням з цим звільнити без підстав. Знаєте, треба підстави. Дайте нам підстави. Може, коли ви в лікарні запропонуєте саме як пенсійний фонд запропонував людину. Всі працівники пропонують. А то всі знають, що беруть, а прийти, попросиш прийти, напиши заяву, зразу нікого не буде. Всі кричать, що беруть, бо всі дають. Всі дають. Ще хвилину. Для того, щоб ми не сперечалися тут, яка людина, чи хабарник, чи той, значить нам треба брати людину таку, як Батицький. Я так образно сказав, тому що про нього поганого слова немає. А якщо людина про кого щось говорить, значить це диму без огню не буває. Скажімо так, значить тій людині фактично не треба туди йти. Навіть лізти туди. Правильно, це підмочена репутація. І на цьому моральна права. Це розмова. Розмова закінчена. Просто-напросто. І все. І просто хай навіть та людина чи когось все, хай просто навіть не питається далі йти. А будемо шукати таку людину, яка дійсно не затримує. Я з вами згідно 100%. Повірте, ну неправильно працюємо, в цьому напрямку працюємо. Неправильно робити. Тільки гроші. Розказую відносно про кредитування. Значить, до мене було звернення. Значить, я звернувся до Сліжука. Значить, ситуація така, що лікарня не фінансує витратні матеріали. Лікарня не має коштів. Розумієте, це лікарі, там просто не юридичний кадр. Вони працюють в державній установі за своїми матеріалами. Хорошо. Удалити зуба шприц, то що це? Гривня. Гривня. Рідокаїн гривня. Ні. Це гривня, так. А далі мов. 30-40 гривень. Значить, заявку. На що це заявка? Ну пише. Ні, ну заявку не треба. Все, ви мовчите. Що я маю мовчати? Бо ви не правду говорите. Що я зробив? Я прошу вас заяву, я не рвав зуба. Заяву. Пишіть, я прошу 30 гривень за удалення юбшуку цього. Бо цю гроші. Ну, а я за пломби теж плачу. Пломби – це є матеріал. А тут твоя робота. Все, пішли ви. Це ваші компетенції. Ваші компетенції. Районна рада. Районна рада. Міська рада. Міська рада.
ситуація. Давайте це припинимо, що пішли і сказали, що за фігня, куди гроші. Ось просто-напросто. Ось що, тут матеріали втрачаються? Дивіться. Я прошу, давайте створимо місію по вивченню роботи цієї лікарні. Все. Це ж ваші інтенції. Чого ви цього робите? Коледжу те саме. Так, і по коледжу. Пропозиція, значить, давайте на наступному тижні, значить, створюємо комісію, значить, входить з депутатського корпусу, є ж у нас комісія по охороні здоров'я, так, з громадськості, і все, йде, вивчає всі питання лікарні. Так як ми заслуховували директора лісходу, заслуховуємо директора, це головного лікаря, чи він тепер... Вислухати, що він схожий у вашому висуху, лише він розв'яже за те, от чого спитатися, чого, так, і на які підстави.